Вітаю вас, друзі, як завжди, цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Ну і сьогодні, безумовно, буде така. Ну і, знаєте, п'ятниця, відповідно, треба підвести підсумки. Ну, тиждень-то ще не закінчується, звичайно, але все-таки, ну, напевно, робочих його днів. Хоча не факт, що під час війни можуть бути робочі і неробочі дні. Ну, ладно, не буду до власних слів чіплятися. Коротше, будемо підводити підсумки цього тижня, великих подій, які відбулися, хто що сказав, хто що зробив, куди йдемо. От, ну, а це треба робити з людьми фаховими, які в цьому реально шарять. Ну і от сьогодні у нас в гостях якраз людина, яка прекрасно може проаналізувати всі ці події, бо вона вже багато на все це дивиться. Ще вона... Минулого тисячоліття. Минулого тисячоліття. Так, звучить хорошо, так зразу прайс так. Ну, якщо серйозно, то відомий український політолог, викладач, і там можна багато регалій казати, але він попросив цього не робити, Євген Магда. Добрий день, пане Магда. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Я вже навіть не буду жартувати про Махдіяш, хоча Махдіяш ми сьогодні ще влаштуємо, почекайте. Ми можемо бустануть, тобто про білорусько-українські відносини поговорити? Ну, я вас прошу, ми вже з вами лаялись минулого разу. Добре, добре. Ні, ми не будемо лаятись. Я скажу тільки, раз ми селфі перед ефіром не лупанули, то ми будемо... Ой, Боже, та а чого ми забули селфі зробити? Ми будемо розважатися в інший спосіб. Ой, до речі, забув, вибачте. Та просто замотаний капець, не встигаєш навіть... Це називається негативна дискримінація. Може, це магдизм? Чи як антимагдизм? Магдуйство. Ладно, менше з тим. Давайте ж поговоримо про всі наші події прекрасні, які відбулися. Ну, перше питання, найголовніше, з вашої точки зору, оцей саміт НАТО і все, що на ньому відбулося, в плані цих от декларацій і всього решта. Плюс-мінус, добре, недобре, ок, не ок, ваші враження. Як казали в радянській столовці, перше. Ну, по-перше, його не можна ніяк порівнювати з Бухарестським самітом. Ну, це по-перше, 15 років різниці, це раз. А по-друге, після Бухарестського саміту була війна в Грузії, а у нас вже йде війна, вже на момент проведення цього саміту, вона вже 500 днів війшла. Широкомасштабна. Ну, я маю, ну, так, широкомасштабну агресію, яка стала найбільшою війною в Європі і, за великим рахунком, найбільшою війною в світі в 21-му. Століття. Тому сказати, що щось, ну, можна порівнювати, ну, навіть кількість членів, учасників країн НАТО відмінна. Ну, багато відмінностей, не хочу в це заглиблюватись. Я вважаю, що Україна переконливо побачила, що в словосполученні військово-політичний альянс, слово політичне на першому місці. Бо якби НАТО було виключно військовим альянсом, з точки зору військової, підтримати Україну і її тягнути до себе, це було б, ну, це було б вигідно. Тому що росіяни, як би там не було, застрягли на сьогоднішній момент на території України. Тобто вигідно можна їх тут роздовбати. І далі там малою кров'ю єдиним ударом загнати їх за Можайськ. Правда? Але НАТО до цього не готове політично. І я поясню чому. Я впевнений, що ота от діхотомія, тобто вибір такий між двома різними речами, чи ми, тобто вони, натівці, вони говорять, ми Україну колись приймемо, ну, в комюніке. І точно тоді... приймемо. Так, точно приймемо, але це відкритий квиток. Хай наші глядачі, слухачі подумають, вони б хотіли, коли закінчаться бойові дії, мати... відкритий авіаквиток. Я думаю, багато з них хотіло б. Ну, хто розумів би, що він в будь-який момент авіакомпанії може це пред'явити і полетіти. В нашій ситуації буде все трошки інакше. Чому? Тому що якби нам сказали, що ми вас приймемо після завершення російсько-української війни, про це багато людей говорили, що це було б для Росії сигнал, що будемо воювати стільки, скільки треба. Призупиняти, потім знову призупиняти. І... тут є ще один фактор, про який треба згадати, що якщо у нас в умовах бойових дій пройдуть терміни проведення парламентських, а потім президентських виборів, то наша влада, не те, що вона втрачатиме легітимність, бо все-таки люди пам'ятають різні речі, але будуть питання, ну, Тіні Кокс нещодавно, він же не просто так прокукурікав, що мають бути вибори, це ж один з... відверто кажучи, російських агентів впливу в парламентській асамблеї Ради Європи. Це відомо багатьом, і парламентарій Володимир Ар'єв про це, наприклад, заговорив. Ну, багато, не буду зараз. Але це один момент. Другий момент,
гіпотетично нам говорять, ну ви українці такі класні, ми вас поважаємо, а це дійсно, ну, повага на рівні, що немає поваги армійських американців, британців всіх до українських військових? Є. Нема поваги Міллі до Залужного? Є. Тобто, але сказати, що ми вас от в цей день беремо, тоді реакція, моделюємо реакцію. Дональд, як там його по-батькові, Трамп? Трампа? Дональдович? Шучу. Ні, він не Дональд. Я забув. Ну, я теж, бачите, я теж забув. Значить, він, нагадую, він засудив передачу Україні касетних боєприпасів. Україну, ну, умовно, ми уявляємо, що Україну приймають до, говорять, що ми вас такий-то день приймемо до НАТО. Він потирає руки в своєму там убійстві і каже, ну що, Джозеф Робінетович, попався? Тепер я протягом майже півтора роки буду говорити про те, що ти втягуєш Сполучені Штати в Третю світову війну. Ну, звичайно, так і буде. Олаф Шольц в його світлофорній коаліції, вона зразу починає блимати на всі три ока, тому що різні люди, різні, я скажу прямо, чесно, відверто, різні агенти впливу, вони теж будуть на це впливати. Як ми будемо, тобто, ми отримали гібридний результат. Не від НАТО, а від сімки. У нас люди просто цих речей навіть не зауважили, що була заява сімки, який неформальний клуб з одного боку, а з іншого боку там найбагатші демократії, найвпливовіші, найпотужніші. І вони сказали, ми вас будемо підтримувати. Ми вам будемо давати гроші, зброя. Ми вам будемо давати зброю, ми вам будемо давати розвідувальну інформацію. Енергетика, але, підтримка там так, сюди. Але ви маєте проводити зміни. І от в питанні, як ми маємо проводити зміни, як кажуть, мене терзає смутне сумніння. Угу. Тому що у нас з кінця лютого, тобто вже 500 днів, існує конституційна більшість під назвою «Коаліція перемоги». Її проголосили зразу після початку широкомасштабної агресії. Хтось зараз каже, що це було в умовах афекту, що піддалися для того, щоб опозиція не сильно квакала і таке інше. Не знаю, немає значення. Проголосили. Тобто звучало, що ми зменшуємо критику влади. Ми, да, ну, да. Було таке, було. І якщо говорити чесно і відверто, то критика на адресу влади, вона з боку офіційних політичних осіб, вона звучить набагато менше, ніж до 24 лютого 2022 року. Ну, менше, менше. Інше питання, що влада від цього себе чомусь почуває, ну, як належне. Знаєте, так, тобто, ви нас критикували, ми на це чхали. Зараз ви нас критикуєте менше, ми на це ще більше будемо чхати. Ну, логіка приблизно така. І якщо хтось думає, що наші західні партнери, вони сліпі, тупі і розумово відсталі, то я раджу почитати сьогодні оприлюднену заяву президента Литви Науседи, який розуміється на ситуації, і щоб було, так би мовити, теж остаточно зрозуміло, у Науседи теж можуть виринати певні проблеми, бо з'ясувалося, що він литовський аналог Ірини Фаріон. Тобто він вступив до комуністичної партії Литви в останні роки її функціонування на території Литви. Mm-hmm. І відповідно він сказав, що одна з причин – треба боротися з п'ятою колоною. Ну, я думаю, що це, це не чорна мітка, ну це ж не мультик там «Острів скарбів», а це те, що називалося в Радянському Союзі «путівка в життя». Це називається гра в «ти знаєш, що я знаю, що ти знаєш». Давайте тепер, я-то розумію, про що ви, ну давайте прямо більш конкретні формулювання спробуємо, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. Дивіться, умовно кажучи, от те, що ви сказали про там політичні історії і так далі в НАТО, абсолютно, ну, не знаю, виправте мене, якщо я не правий. Тобто НАТО дуже чітко дало зрозуміти, що воно в певному сенсі розділяє уже тепер поняття, скажімо так, Україна і Зеленський. Тобто Україну будуть підтримувати Збройні Сили України, український народ, українська державність як така, яку ці Збройні Сили захистили вже точно в будь-якому разі, і суверенітет, який зберігся в будь-якому разі. Відповідно, все це має легітимність в очах Заходу, і вони, в принципі, навіть в форматі НАТО, мені здається, не кажучи вже про G7, продемонстрували, що вони готові продовжувати нас підтримувати, там є свої нюанси, але тим не менше.
там у них немає, я так розумію, остаточної візії, що таке буде Україна. Як її бачити, вони, мені здається, візії у них не вистачає щодо самих себе, яким НАТО буде далі і так далі. Ну, менше з тим. Але при цьому вони дуже чітко, мені здається, дали зрозуміти пану Зеленському, який проводив таку політику кавалерійського наскока, я б це називав, да? Перед цим, ну не тільки перед цим самітом, в принципі, але ну це була така свідома гра на підвищення ставок, де постійно Зеленський говорив, що нам треба то. Ми, якщо не додасте, я не приїду. Слабаки, імпотенти, та-та-та-та. Правда, це призвело до того, що як зараз сьогодні пише, я не знаю, бачили сьогодні американська преса, вся пише про те, що от особливо коли пан Зеленський в день саміту написав, пам'ятаєте, такий пост обурливий, прям що от там я ж кажу, імпотенти, дійшло до того, що нібито Байден уже готовий був взагалі знімати питання якихось пропозицій для України, тому що ну реально це те, що потім Бен Воліс вийшов, сказав, що ребят, може, як-то ви чуть-чуть, типа, хоч спасіба скажете, а не будете бикувати, як в подворотні. От, ну і. Ну, мені здається, що Зеленському дуже чітко показали, що окей, чувак, дивися. Тобто, от є це, а от якщо ти кажеш про це, ти хочеш собі медальку, да, повісити на шию, а от для цього тебе є рік. Фігач, давай. Тільки подарунків більше не буде, і всі прекрасно все розуміють. Чи я не правий? Як там, взяв м'яч і... Ну, фігач, да. Я думаю, що тут, насправді, якби наша влада, ну, вона ж наша, вона ж демократично обрана, ну, демократично обрана, обрана. Ви очікуєте, що я маю це підтвердити? Ні, да, ну, а як же? Да, ну, пане Євгене, ну, це правда. Ні, я вважаю, що ми маємо один одному і нашим співгромадянам нагадувати, що це влада, яка була обрана громадянами України на виборах. Так. І ми не ставимо під сумнів те, що... Ну, я в таких випадках, коли починається там дискусія про те, який там недолугий Зеленський чи що, я кажу, у вас що, десь в запасі є інший легітимний президент України? Десь лежить. Так, є. Янукович, оце таке. Ну, це жарт. Ми переходимо в категорію жартів для обраних. Ми не будемо цього робити. Я думаю, що цей злив Вашингтон-Пост, він пов'язаний з тим, що це от якраз реалізація декларації Сімки. Тобто? Тобто, в такий спосіб Захід говорить, що пане Зеленський, пане Єрмак і інші особи, які уособлюють собою державну українську владу. У нас є достатньо інформації і достатньо бачення. А знаєте, ну насправді треба бути, ну я б сказав, недалекоглядним персонажем, щоб не розуміти, що останні 506 днів, мінімум, а я думаю більше, десь плюс ще 3-4 місяці. До того. Україна, так, є в центрі уваги всіх світових розвідок. І вони збирають всю інформацію, яка відповідним чином переробляється і лягає на стіл політичного керівництва. Я вам наведу приклад Криворізької ГЕС. Пам'ятаєте, у нас там, ну, були образи, чому Захід не відреагував, чому тільки німці зразу відреагували. Каховської ви маєте на увазі? Каховської, вибачте, так. Бо Криворізька там якби теж є, я думаю. Ні, вибачте, це я помилився. Каховської ГЕС. Чому, значить, у німців розвідувальні позиції були сильніші, і вони знали, що це зробили росіяни. Ще 44-го року, так? Я думаю, ну, можливо, люди залишили ще з того часу, знаєте, продовжують пускати... Абверов, це, так. Так, зранці аби, ладно, вибачте. Але якщо говорити серйозно, ну, в цивілізованому світі політичні структури працюють саме так. Вони в подібних техногенних катастрофах, вони спираються насамперед на дані розвідки, тим більше це відбувається в зоні інтенсивних бойових дій. І нема в цьому нічого дивного. Ну просто абсолютно нічого дивного. Тому вони відпрацювали так, як вони відпрацювали. Інше питання, що у нас не було такого насиченого інформаційного підходу, щоб кожні 2-3 години була нова інформація, і це, ну, таке враження, знову-таки, що у нас буде якась запасна екстремальна ситуація на якийсь інший момент. Тому я не думаю, що Захід має намір якось підважувати Зеленського. Для вас може бути дивно від мене таке чути, знаючи, що я без захвату ставлюсь до нашого президента, але я його абсолютно спокійно признаю президентом України. Дивно не визнавати реальність. Та ні, ну, то я його теж визнаю президентом України. Але вважати, що ну, у нього буде такий карт-бланш, я просто б не хотів би, щоб президентська команда після повернення з Вільнюса
тут в Україні почала відриватися на тих, хто, так би мовити, до цього причетний. Я не знаю, хто, наприклад, запропонував ідею просувати там цей меседж. Дірявий бідон, да? Давай, Джо, роби історичний вибір. Ну, ви розумієте, що призначити на арму людину прошу, під американськими санкціями, а потім говорити, давай, Джо, роби історичний вибір, це все одно, що в радянські часи прийти на матч Київського Динамо в шарфі московського Спартака. От, пане Івене, я от хотів вас спитати, ви як досвідчений політолог і політтехнолог, ну, тому що ви брали участь в реальних політичних кампаніях, я маю на увазі, це ж понятно. Знаєте, в чому різниця між політологом і політтехнологом? Політолог – це ляпа язиком, політтехнолог – це працює найчастіше. Ну, от, пане Євген можна назвати і політолог, тому що він науковець, але і політтехнолог, тому що він це на практиці використовує. Я знаю, як це робити, так. І робили ви це на практиці теж. Не будемо казати, де, але робили, і досить ефективно. Ну, ладно, менше з тим. Дивіться, я от що, я, це питання, до речі, ви не перше здаю, от уже кілька днів, там, вчора з Бориславом Березою спілкувалися, я йому теж в ефірі це задавав. Мені просто цікаво, от, рефлексії досвідчених людей в політиці. Тобто, ну от диспозиція. Я зараз не про НАТО навіть. Ми зараз можемо довго і ми поговоримо ще про загальну світову ситуацію. Що дійсно, по суті, Байден тільки-тільки це НАТО знову зібрав. Його взагалі не було фактично на 20-й рік. Воно було не потрібно, не зрозуміло, для чого воно існувало, і більше на папір. Ні, не згоден. У 20-му році під час пандемії ковіду прийняли Північну Македонію, символічний був жест. Прийняли 30-го члена, причому в умовах навіть пандемії, голосували парламенти за це все, і, ну... Ну, але реально, ви ж розумієте... Ні, ну, це не військова сила, це саме символічний жест. Це про що я кажу. В словосполученні військово-політичний блок, політичний, більший важить. І от тепер, після цього саміту, ми побачили, що були прийняті вперше за 30 років військові рішення, дуже серйозні і так далі. Але, менше з тим, зараз не про той контекст. Да, західний світ теж стоїть на роздоріжжі, як сказав Байден в своєму виступі на тому ж саміті. І зараз вони будуть робити вибір на десятки років наперед. Це все теж є, у них є свої там візії, у них є свої страхи, вони теж не розуміють, що робити з Росії до кінця. І це теж, на жаль, впливає напряму. Але ми зараз все-таки про внутрішні причини, тому що вони теж були. Так от, от я ніяк не можу зрозуміти, от мені дуже цікава ваша точка зору, от на що. Тобто ситуація така. Володимир Олександрович Зеленський у нас завдяки тому, що в принципі дійсно більш-менш непогано відпрацював перші 2-3 місяці великого вторгнення, коли от этот от кавалерійський наскок був навіть виправданий, коли він там звертався через голову західних еліт до, знову ж таки, натовпу, до електорату західного, той і реагував, давив на західні еліти, щось там підштовхував. Окей. Найголовніше, звісно, героїчний там подвиг українського народу і ЗСУ, і в результаті десь в червні місяці ми отримуємо кандидатство в ЄС. Це був, і причому, мені здається, тоді був шанс на швидкий вступ. От. Далі куди? В ЄС, не в НАТО, в ЄС. В ЄС. Якби, яким чином? А ну от якби ми почали стрибати на 3 метри, коли нам говорять стрибати на 1. Якби ми почали робити все швидко, показувати, як ми готові, там, і на хайпіки, на всьому тому, туди в'їхати. Я думаю, шанс би був в наступному році. Зараз цього шансу немає, вже остаточно. Він закрився 100%. Я маю на увазі, якби тоді ми це почали робити. А натомість Володимир Олександрович, понятно, що почав робити. Ми це бачимо прекрасно вже по кількості корупційних справ, і Міноборони, енергетика, і там оточення, і все решта. Всі все знають, бачать, і хто хоче, то й розуміє. І от паралельно Зеленський розкручує оцю от кампанію під назвою «Контрнаступ», де він постійно каже, ми ніколи не підемо на переговори, маємо вийти на кордони 91-го року, тільки так ми можемо закінчити війну. Ніби правильні слова, все супер. І от тепер я просто не розумію, от може ви мені пояснити, що ця людина хоче досягти. Тобто однією рукою він закрив собі всі інші варіанти, крім повної перемоги. Окей. Іншою рукою ти кладеш з прибором нахабно на все те, що тобі говорять ті люди, які тобі дають гроші, зброю і все. Мало того, ти цих людей залежиш не стільки, що вже навіть армія фінансується з цих грошей, ребята. Я постійно це підкреслюю. З грошей західних платників податків платяться зарплата в армії, купується харчове забезпечення. Ну, спитайте Дану Юрову чи Таню Ніколаєнко, вони вам це підтвердять. Іншою рукою тобі це кажуть, чувак, не роби так, ти починаєш на всіх психувати, та пошлівий, я тут все зроблю сам, там ти, вийди розбійник. Приїжджаєш туди, ні, тебе... Ні, вийде розбійник, це добре. Ну, ти приїжджаєш, бикуєш, сучиш ножками, тобі кажуть, ти чого, оборзел? Рот закрой, сяді, коли зрослі люди рядять. Окей. Ну, ви ж розумієте, в чому прикол? Якщо, якщо він так буде продовжувати, ніякої перемоги не буде в тому вигляді, як він пообіцяв людям.
Якщо не буде перемоги, не буде вступу в НАТО і ЄС, що він буде продавати, вибачте, на гіпотетичних виборах? Який смисл в його поведінці, поясніть мені, будь ласка. І, тобто, він думає, що можна сучити ножками, чи що Єрмак все порішає. Я не чесно, я навіть не з точки зору, там, черговий раз його там пнуть ногою. Ви можете мені пояснити розрахунок? Ну, що я не можу понять? Богдане, от я зараз в відпустці як викладач, да? Але ви мене просто виштовхуєте з відпустки. Я стараюсь, батя, я стараюсь, так. Ну, дивіться. Ми сьогодні про Януковича часто згадуємо, по-перше, подивіться. Зверніть увагу, наскільки кардинально відрізнялась тональність заяв Володимира Зеленського у вівторок і в середу. Ну, немножко... це наче двоє різних людей були. Ну, чуть-чуть його так після того от таких всіх. Я теж думаю, що була виховна бесіда, причому людей, які говорили, можливо, навіть російською мовою, ну, для більшої переконливості. Ну, тобто, литовці якісь могли приїхати поговорити, там, поляки, там ще хтось знав. Це перше. Друге, я хочу нагадати, що наш прискорений вступ до НАТО почався вимушено. У 2000 році. Ні. Наша євроатлантична інтеграція почалася в 1997 році. Точно, так. Да. Коли було підписано хартію про особливе партнерство. А наш прискорений вступ до НАТО, прискорений, оголошений Володимиром Зеленським, розпочався в вересні 22-го року, після того, як Росія провела так звані референдуми на наших окупованих територіях. І це був наша відповідь Чемберлену. Угу. Ми Чемберлену сказали, що ми йдемо до НАТО. Ми НАТО поставили перед фактом, що ми до вас йдемо, готуйтеся. НАТО сказала. Вони не очікували, я думаю, ну, але ж ви розумієте, що наші західні партнери, вони значною мірою заручники свого іміджу, заручники поглядів на те, як це проходить, як це відбувається. І тому вони сказали, ок, давайте працюємо, ну, готуємось до саміту. У нас ж до останнього моменту не було зрозуміло, їде Зеленський на саміт чи не їде. У нас звучали заяви, що ми ще будемо думати, чи ми поїдемо на саміт. Не вистачало тільки заяви, що українська влада почне шантажувати своїх партнерів тим, що вона взагалі перестане думати. Ну, розумієте? Тобто, це... Ми не будемо навіть думати про НАТО, але в НАТО ми все одно хочемо вступити, да? І потім склалася ситуація, коли все-таки на саміті, ну, дійсно такий тріумф гібридності, коли Сімка розповіла, що і як, не факт, що вибори будуть наступного року. О, я думаю, що будуть. Дійсно, так би мовити, за календарем це все має бути. Але якщо будуть тривати інтенсивні бойові дії, я не уявляю собі, що Росія скаже, ми вам тут зробимо перерву. А в Росії теж вибори. А в Росії не оголошений воєнний стан, не забувайте. Ну, це да. І в них є, вони там якісь шукали юридичні можливості для того, щоб проводити вибори навіть в умовах воєнного стану. Ну, ми ж не будемо міряти все-таки... недосконало демократичну Україну і авторитарну Росію. Це ж все-таки різні речі. Я думаю, що наша влада думає, що вона продаватиме виборцям дуже прості речі. Що за кордон можна їздити? Вікна, шифер, гречку, якісь грошові... А війна? Елементи. А війна? Вони ж думають, що війна на той момент закінчиться. А як вона закінчиться? Ну, от уявіть собі, давайте скажемо чесно. Ну, можемо ми уявити, що, наприклад, ну не вийде нам одразу захопити, точніше, захопити, а відбити у росіян Крим. Ну, може таке бути? Я не військовий експерт, ніколи не намагався ним бути. Аналогічно. Але наскільки я усвідомлюю географію, угу, і наскільки я розумію простори, які... Так. Це дуже складний момент. Окей, і Донбас, ну теж не весь, м'яко кажучи, там, ну не вийде там, от почнеться агломерація, де треба буде класти десятки, ну от, не відби... І що буде Володимир Олександрович продавати виборцям? Він же сказав, тільки кордон 91-го року! Як він там сказав, якщо навіть одне село з одним дідом лишиться? Дідом, да. І? Може він мав на увазі бункерного діда, тобто Путіна? Ну ми можемо жартувати, але я серйозно, ну тобто ти ж... Він же сам постійно продовжує надувати цю жабу через соломинку. Розумієте, в чому річ? Зеленський, я думаю, як ніхто інший, знає, що в українського виборця коротка пам'ять. Ви зараз вийдете на вулицю Києва, а Київ, ну так би мовити, і політично активний, і люди при всіх існуючих проблемах, вони все-таки дещо менше думають про проблеми виживання. Ну, порівняно прямого виживання, так. Да.
і спитаєте про заяву, от це вийде розбійнику, це якого року заява? Ви думаєте, вам 19-го? Ну, от ми з вами знаємо, що 19-го. Думаєте, багато людей згадає, що 19-го? У нас багато людей живуть в кліповому мисленні. Ну, це, да. А коли буде тривати марафон «Єдині новини»? Він сильно впливає, ви вважаєте? На... Ну, ви знаєте, мені казали інформовані люди, що у нас після війни з'являться нові мільярдери. Угу. Я думаю, що ті мільярдери, які з'являться, вони, ну, навряд чи будуть неслухняними щодо влади, яка скаже їм, ну, давай, ти там підкупиш один-другий телеканальчик і почнеш крутити те, що ми тобі скажемо, чи популярний там телеграм-канал, чи ще щось. Ну, телеграм-канал, вони так уже скуплені, це не проблема. Ну, тобто формувати інформаційне поле можна дуже навіть запросто. На жаль. Ви маєте на увазі, що навіть якщо не буде що продати по факту, все одно продадуть. Я, ну, тобто, обіцяли перемогу, тої перемоги не вийшло, в НАТО і ЄС не взяли, проклятий Запад. Хорошо, ну, але все одно Запад дає денег. Ну, я просто, ну, бачите, шифер шиферам, це, звісно, прекрасно. По-перше, на всіх шиферів не вистачить. По-друге, рівень викликів, який стоїть перед Україною, це вже гречкою не вирішиш. Ну, камон, ну, типу, купа, ну, тобто, все одно, ви розумієте, рівень викликів не той. Мені здається, коли можна, що, просто піти всім по 500 гривень роздати, ну, через Дію. І все хорошо. Я не знаю як. Я не впевнений, що через Дію. Але ну це ж це може бути. Ну як? Ну, давайте не будемо підказувати нашій владі, що вона має. У неї там і так, я думаю, багато бажаючих їй радити, що їй треба робити, як їй треба вигравати вибори. Я не буду належати до числа цих людей. Ну, це очевидно. І тому що, ну, це мені не цікаво від слова взагалі. Не дивлячись на колір вашої футболки. Да? Так, ну вона ж не яскраво-зелева, вона швидше хакі. О, ну добре. Запишемо для протоколу. Але в мене є яскраво-зелені, я їх не носив в період з 19 по 23 рік. Я зрозумів. Просто я, от, ну, дивіться, от ще один момент, який, на мій погляд, ну, ну знову ж таки, я не мож, трошки не розумію. Тобто, Володимир Олександрович і Ко, ясна справа, що от вони воюють з місцевим самоврядуванням ще, і чому? Тому що їм, окрім того, що там це політичний вплив і вплив на тих людей, які були обрані на провальних для Зеленського виборах місцевих 20-го року, повністю провальних, догадаю, в жодному великому місті не був обраний кандидат від Зеленського, в жодній облраді вони не отримали більшість і так далі. Тому вони їх атакують, це ясно. Але ж тут же є ще один аспект. Вони дуже сподіваються, знову ж таки, Заходу нав'язати ту схему відновлення України, де рішення будуть прийматися в Києві. Вони створили суперміністерство, його очолить Кубраков. Потім вони ще протягнуть закон 5655, будуть в Києві вирішувати, що де будувати. І всі будуть довольні, і денежка капає, все хорошо. Але, ну, по-перше, це вже не вийшло, але питання навіть не в цьому. По-перше, от я дійсно не можу зрозуміти, гроші все одно західні. Ну, невже Зеленський не розуміє? Він дійсно сподівається їх намахати. Виходить, що так. Насправді... Він же не свій сучий син. Ну, тобто, тоді ж ти должен бути своїм. Ну, можна бути ублюдком, але ти ж должен бути ублюдком, которому довіряють. А йому ж не довіряють. Я просто не розумію. Ну, от, навіть з точки зору тупого цинічного прагматизму. Ти хочеш тупо грабувати там, і залишитися при владі. У тебе немає інших побажань. Не питання, фіг з тобою. Ну так, а чого ж ти робиш все навпаки? Я зараз постараюсь пояснити, як це виглядає збоку. У нас... Вже пройшло дві конференції з приводу відновлення України в Лугано і в Лондоні. І я не був ні там, тому далі можна вважати, що я просто заздрю. І, бо в Лондоні... Ви просто парахаскот, так, пане Гене. Парахаскот і агент Кремля, все, зразу. Так будемо вас підписувати. Одночасно, так, якраз от я як... Парахаскот Кремля, от, я придумав. Ідеальненько, так? Якраз, так, ми ще тут маємо до білорусів там... повернутися. Ви опять про своїх білорусів. Ну, що ж це таке, пане? Ну, не зліть мене, на блєса бліш, як то кажуть. Мені, мої знайомі білоруси, я ліричний відступ. Та що ж таке? Ні, нещодавно кажуть, ну, ти там так захищаєш нас, скоро тобі Тихановська вручить там медаль від імені Нової Білорусі. Мішок картошки, так? Я кажу, я дивлюсь, що вона більше вручає посмертно, то я не поспішаю. А вона посмертно вручає? Ну, те, що вручала, то це були родини загиблих добровольців тут в Україні. Ага, кстати, не знав цього. Ну, я зараз не про це. Так от, як це працює? Очевидно, що станом на зараз, от в режимі реального часу, порахувати всі збитки неможливо. Тому що вони, ну, на жаль, постійно, от ми з вами говоримо, а збитки збільшуються. Ну, звісно.
в Україні немає чіткої методології. Тобто покликати, наприклад, аудиторську компанію з Великої Четвірки, її посадити, і навіть, щоб це було її соціальне зобов'язання перед Україною, і чи знайти якогось умовного Сороса, який би це фінансував. У нас на державному рівні на це не доходить. Ми ж розуміємо, що не доходить, правда? Тому що можна там пару мільйончиків в один бік крутнути, і буде все добре. Так от, ЄС минулого року сказав, що ми хочемо бути оператором відновлення України. Угу. Чому? Тому що обсяг, розмір збитків, а це сотні мільярдів євро, угу, є таким, що процес відновлення України, це не означає, що вони влуплять друкарські станок і будуть там 500-єврові папірці тільки випускати, всі інші перестануть і будуть тут розносити, роздавати. Ні, по-іншому. Вони хочуть стати оператором, вони можуть навіть створити якийсь спеціальний орган для того, щоб відновлювати Україну. Чи спецкомісара зробити з відновлення України. І вони будуть це все контролювати, тому що вони вбачають, що вони будуть використовувати гроші, вкладати їх в європейську економіку, випускати там все, починаючи від тазиків для дитячих садків і закінчуючи металургійними підприємствами, домнами, і сюди вести. І це з одного боку соціальну функцію відновлення України, ну, богоугодне діяння, правда ж? Абсолютно. Цілком. А ваша Мерседес благословляє. А з іншого боку, це потужний імпульс європейської економіки. Звісно, ну, нові робочі місця, да, обсяг виробництва. Тобто, ну, 400 це... мільярдів євро – це 400 мільярдів євро. Да. Ні, 400 – це дуже мало. Це тільки перші оцінки. Так, да. Тобто, і ті 50 мільярдів, які Урсула фон дер Ляєн поки що анонсувала, угу, для України на 4 наступних роки… Це на бюджет, це на підтримку штанів. Це… Для держави це копійки. Це для нас з вами астрономічна сума. От я не можу собі уявити мільярд кубометрів газу, і 50 мільярдів євро я теж собі уявити не можу. Тут вся кімната забита цими купюрами. Ну, мені свідомості для того мені недостатньо. Я можу уявити там 100 з євро, валізу з євро, а от таку суму не можу уявити. І це просто вони намагаються за собою застовбити місце. І якщо ми думаємо, не ми думаємо, а наша влада думає, що вони всі лопухи, і як Висоцький казав в цьому про цього, добре, вилетіло з голови, що вони всі лохи, даруйте, і вони будуть тут просто гроші, так, знаєте, пускати по воді, хтось сидить там і по воді пускає гроші, а наче тільки їх перехоплюють. Ні, такого не буде. Вони ж там, ну, не настільки наївні всі. У них є багато різноманітних консультантів і всього іншого. Угу. І тому з цього випливає ця декларація сімки, де нам говорять, що ви маєте робити вже зараз. Насправді війна – це не привід згортати демократію. Абсолютно. Хоча це для нас, як держави, от знаєте, парадокс. Україна продемонструвала, що вона заслуговує на власну державу. Мільйони людей в різний спосіб взялися захищати державу. Це унікально для сучасного світу. Я не жартую і не перебільшую. І жодного пафосу в цьому немає. Тобто люди, яким говорили, впихували в голову, що ви failed state, що ви не зрозуміло хто, вони показали Росії відомий жест, і багато з них, на жаль, за це заплатили своїм життям. Але це факт. Тобто люди показали, що для них ця держава не порожнє місце. Ми просто переступили через дуже багато речей. Ми зараз завершуємо процес формування української політичної нації, безумовно, як такої. Безумовно. І війна – це каталізатор цього процесу. Безумовно. І ця політична нація не буде, скажімо, на засадах інтегрального націоналізму. Це абсолютно зрозуміло. Угу. Ця політична нація має формуватися на іншій, в тому числі на європейській ідентичності. А це означає, сьогодні ж 14 липня, свобода, рівність, братерство, як серед цього іншого. Не люблю я ваших цих французів. Я б, якщо що, був за Вандею, от просто кажу. Ні, ну, ми можемо тут сперечатися про закони історичного розвитку, але те, що
ми, якщо захочемо, розумієте, ми не зможемо бути в нашому обсязі в центрі Європи і тицяти дулі європейським цінностям. Швидко перекриють всі фінансові краники. Тепер про фінансові краники найцікавіше. Ті гроші, про які говорить Урсула фон дер Ляєн і всі інші, це гроші державні. Вони можуть виділятися більше, коли там є нормальна ситуація. Вони можуть виділятися менше, коли ситуація економічно погіршується. Ми кажемо, що нам потрібен приватний інвестор. Правда? Ну там прийде там Rheinmetall. Rheinmetall, до речі, приватний інвестор. Тобто вони, ну, вони розуміють, що у них попит породжує пропозицію, що ремонт, що випуск техніки, це все на якихось промислових майданчиках в Україні, це цікаво, тому що це гарантований ринок збуту. Ми ж розуміємо, що і виробники Patriot, і виробники HiMars, вони Україну в вигляді України отримали просто шалену рекламу. І ну, бездонний ринок, так. Да. І ринок, ну, дійсно величезний. Але повернемось до того, що без наявності в Україні неупередженого, гарантованого неупередженого суду приватний інвестор сюди не прийде. Для чого їм? Вони ж не мазохісти. У них у кожної юридичної фірми, яка обслуговує великі корпорації, приватні, я думаю, є відповідна поличка з правами по Україні вже зараз. Де вони мають, що такого-то той там чогось загубив, той там чогось загубив. І якщо ви думаєте, що вони не розуміють структури української влади, і структури інтересів української влади і всього іншого, то ви глибоко помиляєтеся. Всі все добре розуміють. Так на що Зеленський розраховує? Я реально не можу зрозуміти. Вибачте, от останнє скажу, от сорі, що приб'ю. От коли я постійно чую там від апологетів нинішньої влади і просто коли НАТО критикують, то плохое НАТО, не таке, так чому? Тому що от же ж приймали інші країни, які там у них там і корупція була, і те було. Ну, давайте так, про кожні з них, особливо мене бісить, коли про Албанію це починають говорити, бо в мене таке враження, що люди взагалі не розуміють, чому Албанію взяли в НАТО, але менше з тим. Але навіть не це. Але те, що ці країни жили за свій рахунок. Прикиньте. А ми ні. Тобто ми живемо за рахунок зараз країн НАТО і дозволяємо собі їм дулі крутити. От, чесно, при всьому тому, що я абсолютно погоджуюсь, що не треба думати, що там сидять якісь там добрі дяді, самарітяні, і з ними не треба боротися за свої інтереси. Як показали інтереси з нашим зерном, треба, хоча і там теж своя історія, коли твоє зерно безкоштовно возять, а половина зерна пропадає непонятно де, і вспливає на місцевих хлібозаводах, обвалює ціни у місцевих фермерів, фермери приходять до своїх міністрів, кажуть, ви що, оборзілі? Да? А це називається пряма демократія. Ні, ну так я просто поясню людям, що це ж не просто так от плохі поляки, чехи, румини, болгари почали бігати, кричати, не купуйте українське зерно. Ні, просто, ребята, ну так не можна. Однією рукою вам допомагають, а ви починаєте казати, ну добре, а давайте ми тут налівак посліваємо. І ще це робиться на рівні, ладно, не буду прізвищ називати. Так от, я не можу зрозуміти одні, от знову ж таки, коли ти критично залежний, повністю в усьому, ну давайте не будемо трендіти, це правда. І, ну от, що ця тактика дасть? Ну, от, абсолютно ж очевидно, що, ну, все, час кавалерійських наскоків закінчився, у нас війна на виснаження. Вже очевидно, що, ну, все вже, відосиками, ну, все, не працює це. Як ви думаєте, Зеленський це зрозумів після цього саміту НАТО? Бо мені здається, йому це дуже чітко показали. Чи ні? Я не впевнений. Ну, я боюсь, що наша влада в силу своєї такої окукленості, знаєте, вона от такі ситуації, коли гусінь вже окуклилась, і вона намагається перетворитися на метелика. Але стан метелика чогось ніяк не виходить, ну, тобто, з різних об'єктивних причин. Хоча, здавалося б, все добре. Антикорупціонери в масі свої мовчать. Або на фронті, або там ще десь, да. Ні, ну, ті, хто на фронті, зрозуміло, чого вони мовчать, але є антикорупціонери, які чогось так... Зовсім мовчать. Втратили нюх. Несподівано, без ковіду. Начебто, ну, дійсно є, ну, такий інформаційний простір, де можна багато чого робити, але, ну, в нинішній ситуації, в якій ми на сьогоднішній момент перебуваємо, просто сказати, що все буде легко, мені видається, що наша влада просто, вона не має можливості для критичного мислення. Ну, у них же є люди, які просто якимось там, не знаю, елементарним, у них там 500 людей в адміністрації президента сидить, в офісі президента.
Ну, я розумію, що там до Зеленського можуть зайти три людини. Там Буданов, Арахамія і, понятне діло, Єрмак, який звідси просто не виходить. От, але, ну, навіть той же Єрмак. Яке б це не було альтер-его, там, справа навіть не про нього і хто він є. Я маю на увазі, ну, це, ну, просто, типу, раціональне якесь зерно мислення. Ти що, не розумієш, якщо буде А, буде так, а якщо Б, то буде Б? Я просто не розумію глибинний план цієї людини. Ну, тобто, це якийсь ідіотизм – сидіти на суку, пиляти його і при цьому кричати, що ти хочеш лізти вверх, використовуючи цей сук. Ну, це ж маразм. В цьому плані Янукович був, я вам скажу, набагато більш цілесним. Ну, він, понятно, що ділав. Я розумію, що він робив. У тих взять, всіх нає, і потім ще все одно, як би, щоб... Ще взяти за функцію арбітра. Да. Ну, тобто, понятно, що він хотів. Що хотів Петро Олексійович, теж я більш-менш розумію. Я не кажу, що мені це подобається. Там теж, там взяти денег, там договоритися, ну, щоб, як би, і щоб так, і от як-то все хорошо. А тут що, я не можу зрозуміти. Я хочу бути главним, я хочу бути при власті, і щоб все було хорошо, і я вам все дам. Ну, ти ж не можеш нікому нічого дати. Так, зачем ти робиш так, щоб ти не мог дати? Ну, чому ж не може дати? А що? Його, уряд його, немає ніякої, ну, ніяких... Подивіться, як у нього голосували, як вони за цей нещасний законопроект про цей медичний канабіс голосували. Скільки істерики було, тому що його ж власна фракція не голосує за це до кінця. Вони ж скільки, 187 голосів дали з 200, скільки їх там залишилось? Більше 250. Це називається, ти контролюєш парламент? Ну, монобільшість не витримала випробування війною, що ж поробиш? Так, а що він може дати? Ну, от правда, денег-то нет. Розумієте, якби у тебе нафта була, ти мог би сказати, а пішли ви всі нахуй, ну, всім денег роздам. У тебе нема грошей. Перемога, щоб була перемога, тобі треба отримати що? Теж зброю від Заходу. Так що ти робиш? Я не можу зрозуміти. Щоб що? І сам ти кожен день кричиш, що нічого, крім повної побіди, нас не влаштує. Ні, почекайте, Богдане. Ви розумієте, Офіс Президента, він постійно, як ви знаєте, міряє настрої суспільні. І, до речі, я зараз крамольну річ скажу, я так дивлюсь, що в нас скоро перерва, то я скажу крамольну річ до перерви. Зараз у нас там під 90% за вступ до НАТО і за 90% вступ до ЄС. Так. Ця цифра буде падати. Знаєте чому? Чому? Тому що ми зараз вичерпали все. Тобто, фактично, ну, в цій істерії у нас же спочатку контрнаступ, а потім вступ до НАТО, стали фактично окремим інформаційним об'єктом. Вони живуть в окремому світлі. Ну, спочатку контрнаступ. Місяцями про нього говорили. І він почав жити своїм життям. Ну, є таке. А потім вступ до НАТО. Ну, це ж, це роздмухали на рівному місці. Я розумію, так. І от враховуючи це, І тепер, коли от ми, наприклад, стикаємось з загрозою, яку, мені здається, на Банковій не розуміють. У нас почне соціологія, ну, можна замовляти одну соціологію, можна по-іншому. Ну, не може бути весь час 90%, розумієте? Не може спортсмен бути весь час в найвищому рівні спортивної форми. Це протиприродньо. І що, люди перехотять в ЄС і НАТО? Не перехочуть настільки. Ну, буде падіння, ну, десь до 70%. Ну, то менше з тим. То таке, це буде падіння природнім шляхом. Але ж тут треба перетворювати цих прихильників на те, що називається електоральне ядро, розумієте? А доки це не електоральне ядро... Так це взагалі не співпадає. Мені здається, що це взагалі ніяким чином, розумієте, не співпадає з тим, хто збирається голосувати за Зеленського. Тобто спитай будь-яку адекватну людину в незалежності від того, люби подобається чи не подобається Зеленський, чи хочемо в ЄС НАТО, і скажуть, да, хочемо. Я просто не зовсім розумієте, чому те ж саме з контрнаступом. Чи хочуть ці українці, щоб ми припинили війну шляхом перемоги, звільнення наших земель? Конечно, хочуть. Всі хочуть, ну хто ж цього не хоче? Ну, я не знаю людей, незалежно від політичної орієнтації, які цього не хочуть. Так от я ніяк не можу зрозуміти, в чому. Ні, я розумію, що там, типу, вони звикли жити по принципу. В тому, що наша влада звикла йти шляхом найменшого опору, в тому, що вона не вибудовує діалог і стратегії з іншими ніяких людьми. І стратегії, як у Маркізи де Помпадур, після нас хоч потоп. Наша влада не мислить головною європейською категорією, що влада як інституція є плинною. От я вам скажу з власного досвіду. Коли ти говориш з європейським парламентарієм чи якимось чиновником, ти питаєш, от ти перестанеш тут працювати, що ти будеш робити? От я знаю
низку польських дипломатів, які прийшли, попрацювали в посольствах, вони прийшли не з Варшави. Вони пройшли і потім повернулися назад до своїх міст. І ніхто з цього трагедії, ну, це не означає, що вони були послами. Вони були там другими, третіми секретарями, але вони повернулися назад до своїх міст, і це абсолютно нормально. Чи парламентарі, от закінчується кар'єра європейського парламентарія. Він що? Зразу посипає голову попелом? А ви нашого парламентарія, будь-якого, владного, опозиційного, спитайте на вухо, а що буде, коли повноваження? І ви побачите, Чапаєва пустота. Ні, ну, так от розумієте, я ж от, вибачте, що ми постійно до цього повертаємось, просто, ну, от якщо ти навіть перед собою ставиш ціль залишитися при владі, то ти ж маєш іти, ти можеш говорити все ж завгодно, але ти маєш зрозуміти, що тебе приведе до того, що ти цю владу втримаєш. Я ніяк не можу зрозуміти, що робить Зеленський, щоб втримати владу. От це от тупорильство, от це от а у нього зараз війна немає, з мерами. У нього немає загрози, розумієте? Ну, а дивіться, є ж категорія воєнного стану. Викинули Атрошенка з Чернігова. І що, хтось щось зробив? Окей, ну, як, йому сказали много чого. Ну, нічого, так, нічого. Рівненського мера вони атакують. За чутками на Садового вже наїжджають. Ну, з Кличком обісралися. А на Садового за що? Все, плохой. Надо, понимаєте, ти коли... Та ну, нема ж більшого прихильника серед мерів міст-мільйонників. І це не про, в жодному разі, не про мера Львова. Просто, знаєте, подейкують буває ситуація, от коли ти, от, якщо ти вже, так сказати, цілуєш туди, то треба глубже язик засовувати, понимаєте? Ну, вибачте, що я за прямоту, от скажемо. От не так от, як треба. Чи на почитання не вистачає. Огонька в глазах, розумієте? Ну, так, щоб от... Це я в жодному разі безвідносно до будь-якої особистості, просто подейку. Ну, це ж тут просто, щоб розуміли наші глядачі і слухачі, що подібні відносини між мерами, обраними мерами і державною владою, вони є такими ж протиприродніми, як балет на льоду чи хокей на траві. Правда? Ну, тому що це дійсно протиприродні. Це різні абсолютно гілки влади, ну, грубо кажучи. То місцеве самоврядування, то... Ну, да. Кішечки і собачки. Да. І між ними, ну, вимагати обопільного облизування, ну, це абсолютно протиприродно. Але тут, ну, ви розумієте, мені насправді дуже не подобається те, що наша влада діє в парадигмі «війна все спішить», тому що це російська парадигма, а не українська. І наше завдання в цій війні одне з не стати маленькою Росією. Угу. Чи Росією для бідних. О, це точно. За європейські гроші. Шизуха какая-то реально. Ну, може ми просто проклятий парахаскот, повторюсь, звісно, которому просто нема що зайнятися, ліж би не давати найвеличнішому лідеру сучасності, значить, от, будувати хорошу країну. Але чесно, я такого шизоїдності ще не бачив ніколи, чесно. Тобто, коли ти сам себе робиш сук, ну, тобто, окей, ви праві, звісно, що ніякої прямої загрози нема, але побачимо, що буде. Ну, нема, ну, по-перше, невідомо, коли будуть вибори. По-друге, є думка, що всіх можна нейтралізувати в різний спосіб. Але, ну... Ну, кстати, Петро Олексійович так теж думав свого часу, а потім вийшов Зеленський. Ну, у нього були інші обставини. Зеленський, давайте пригадаємо. Зеленський з'явився, ми ж пам'ятаємо, коли, з новорічним зверненням. Да, да, і да. У Зеленського на той момент був костюм Супермена. Тобто труси поверх штанів і в анамнезі кількарічне на всю країну висміювання політиків, які в той час неодноразово сиділи в залі і самі реготали над тим, як їх висміювали. Угу. Ну так же? Ну, так я ж нічого не плутав. Ні. Тобто в нього був настільки тефлоновий імідж, що він міг далі, період між першим і другим туром, робити що завгодно, він би все одно не програв. Ну це об'єктивна реальність. Тобто, що б не робили на той момент технологи Порошенка, вони б його не збили. Ні, це понятно, я ж не про це. Я маю на увазі просто... Я іншого не розумію, чому настільки інформаційно, ну, по-хорошому, досконала кампанія Зеленського, вона зараз не розшивається в діалог якийсь з громадянами, з людьми. Ну, хочете діалоги біля каміну, хочете діалоги, не поглажуючи, ну, не поглажуючи по голові Єрмака. Як не, хочете. Не надо, пане Генерале. Ну, це лежить на поверхні. Я це можу в студії надумати цілий пакет пропозицій. І так схавають. А? Відповідь вам. І так схавають. Нечим крить.
На жаль. Класний у нас висновок з бесіди вийшов. Просто офігеть. Дякую вам дуже за бесіду. Це був пан Євген Магда, політолог, викладач. З Магдіяжем трошки не вийшло, але трошки пізніше, думаю, і до цього дійде, друзі. До зустрічі.